Україна готується до великої води. Підвищення рівня річок насамперед на заході країни загрожує підтопленнями заплавних територій та присадибних ділянок. Жовтий рівень небезпеки вже оголосили на Волині. Пік повені очікують наприкінці квітня, початку травня. Березневі морози поки що стримують паводок. І у рятувальників є час потренуватися блискавично реагувати на атаку води. Аероскутер рятувальників наближається до столичного ресторану на воді. За легендою, це підтоплений будинок, і звідти треба евакуювати людей. Серед них є постраждалі. Оболонську набережну розривають звуки сирени. Це підмога. Надзвичайник разом з водолазами організовують переправу на спеціальних надувних човнах. Цей метод рятувальники називають фунікулером, коли два човни, закріплені на мотузках, по черзі доставляють людей на берег. Вас що турбує? Врятованих одразу оглядають медики. Ми оглядаємо на якісь травми, якщо вони є. Якщо немає, то ми їх просто передаємо в теплопункт. Важко травмованих або постраждалих без свідомості реанімують у напнутих великих наметах. Цю дівчину щойно витягнули з ополонки. Я просто йшла по льду, гуляла і провалилась. Як вода? Огонь! За надзвичайною ситуацією уважно спостерігає цифрове око. Квадрокоптер з висоти здатний знайти людину навіть вночі. Він обладнаний тепловізором і має дистанційний запас польоту. Заявлено до 7 кілометрів, фактично ефективно десь кілометри 3 може. Дрон передає зображення на мультивізор, розташований в штабі рятувальної операції. Медійний комплекс розробили українські винахідники. Замість важких та громіздких LED-моніторів тут використовують екран із легкої тканини. Великі розміри дозволяють одночасно виводити на екран всі локації надзвичайного лиха. Вогонь! Ймовірно, цьогоріч доведеться підривати і кригу. Товстий лід може зруйнувати гідроспоруди на українських річках. У столиці під загрозою підтоплення біля 10 тисяч жителів. Весняний період, ми розуміємо, що буде підняття ґрунтових вод, буде підняття звичайного рівня Дніпра на пів метра, однозначно буде підняття. Тому це буде приводити до підтоплення приватного сектору, заплавневих територій. Такі селища, як Троєщина, Жуляни, Осокарки. Пік повені прогнозують наприкінці квітня, початку травня, коли велика вода прийде із сусідніх Росії та Білорусі. Березневі морози дають додатковий час українцям ретельніше підготуватися до паводку. Ігор Бондаренко, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2.